Запоріжжя сьогодні прощається із 43-річним Русланом Єлізар'євим. Уродженець села Сокіль загинув, перебуваючи в зоні АТО під час військових сутичок поблизу Маріуполя. Без батька залишилося троє дітей. Цього тижня на Волині поховали ще двох військових: 51-річного уродженця села Щаточин Юрія Полозняка і 53-річного Віктора Мельничука. 28 листопада лучани вшанували пам'ять жертв голодоморів. У місті відбулася скорботна хода. Під гаслом «Вимагаємо справедливості» студенти волинських вишів вийшли на марш гідності. Таким чином, організатори та учасники акції вирішили нагадати про перший розгін Майдану, а саме побиття студентів у ніч з 29 на 30 листопада 2013 року. У понеділок 30 листопада буревій завдав значної шкоди людським помешканням у різних районах Волині. Зокрема, у селі Дерно-Ківерцівського району без дахів залишилося 15 будинків. Луцька міська рада дала відповідь на першу електронну петицію, у якій пропонували перенести старий ринок із центру міста, а на його місці облаштувати площу для проведення ярмарків та фестивалів. Ринок поки що не переноситимуть, бо на це немає законних підстав, стверджують у відомстві. В обласному центрі зайнятості звітують, що цього року до них звернулися за пошуком роботи більше 200 жителів Сходу України та Криму. Для половини цих людей питання із житлом досі не вирішене. Про це йшлося під час відеоселекторної наради у голови облдержадміністрації. Діти переселенців та лучан разом вивчають іноземні мови. Безплатні курси з англійської та німецької мов стали можливими завдяки проєкту «Мовна школа. Світ без обмежень», ініційованою громадською організацією «Переселенці Криму та Донбасу» за підтримки Луцької центральної міської бібліотеки для дітей та Stabilization Support Services.